Готуємось до пограбування століття. Єдиний мінус – двоє телепнів у команді. Нова квартира чекає на пограбування. Чудово. Місія здійснена. Але господарка вчасно почула, що злодій вже біля дверей. Є час підготуватись. Кладемо на чільне місце перед покої великий намордник для собаки. А коли грабіжник пробирається в будинок у пошуках наживи, вмикаємо на телефоні гавкіт великого собаки. Грабіжник наляканий. Привид сторожового собаки спрацював. А головне, всі речі цілі. Допоможіть, моя сумочка! Затримайте злодія! Але це виявився якийсь дивний грабіжник. Навіщо він викинув найцінніше і залишив лише сумку? А ось і пояснення. Це колекціонер. Моя втіха. Люблю сумки. Ця крихітка з останньої колекції. Тільки понюхайте цю шкіру. Тактильний екстаз. Мої прекрасні сумочки. Тепер залишилося вкрасти лише Біркін для повного щастя. Злодій уже зламує замок. Працюємо на випередження. Перепрошую, колего, але ця квартира вже зайнята. Пошукайте собі інше місце. Може, поверхом нижче? Робити нічого. Кодекс злодіїв не дозволяє брати чуже замовлення. Доведеться задовольнятися печивом. Фух, хитрощі спрацювали. Добре, що в господаря квартири була відповідна чорна шапка. Так і захистив свій дім. Чудовий лайфхак. Ідемо на справу. Увага, операція розпочинається. Всім одягнути маски. Хто взяв із собою Маліфісенту? А що? Ми ж домовлялися бути в образах кумирів. До того ж, вона теж лиходій. Ну, друзі. Нікому не рухатися, це пограбування банку. Де тут у вас є сейф? Серйозно? Ви обрали не той банк, хлопці. Наші працівники мають набір масок на випадок пограбування. Тепер спробуйте вгадати, хто тут свій, а хто чужий. Тут суцільна вендета. Ми самі винесемо свій сейф. І всіх заручників. Упс, грабіжники залишились ні з чим. Казав, треба було йти в масці Маліфісенти. Потрібно взяти з собою багато цінних речей. Я виглядаю як багатеньке кенгуру. Але як же не стати принадою для кишенькових злодіїв? У сумку мої мільйони не влазять. Доведеться застосувати радикальний ступінь захисту. Кладемо гроші в пакет. І примотуємо скотчем до тіла. Кишеньковий злодій отримає ці гроші тільки через мій труп. А сховати телефон і гаманець надійніше теж не завадить.
Все своє ношу з собою. Ця кишенькова злодійка полює за гаманцем. Отак, справа в капелюсі. Йой! Звідки тут стільки хусток? Хто ж міг знати, що її жертва клоун? Тут хто завгодно розгубиться. Чудовий фокус проти злодіїв. Якщо в автомобілі немає сигналізації, нехай нею послужать крики викрадача. Вперед, друже! Ти ще не знаєш, що на тебе чекає. Ми свідомо розмістили мишоловки у всіх ласих місцях. На верхній панелі. У бардачку. І, звісно, на педалі. Попався, злодюшко. Ці крики ображеної злодійської гідності буде чутно на багато миль навколо. Приятелю, здається, ти переплутав машину. Ця кишенькова злодійка вже кинула оком на мою сумку. А, вона ще не знає, що її чекає. Ауч! І що ви носите у своїй сумці? Це мій кишеньковий песик. Вона захищає мене від кишенькових злодіїв. Молодець, дівчинко. Справжній сторожовий міні-пес. Сейф у холодильнику. Ніхто точно не здогадається, що він там. Ховати гроші в рулоні туалетного паперу – це чудове рішення. Головне не переплутати. Хочеш викинути сміття? Акуратно не викинь мою схованку від злодіїв. Цей кишеньковий злодій дуже сентиментальний. І це йому завжди заважає. Оце так, здобич вже близько. Але тут його ловлять і на гарячому. Він згадує дитинство та свою першу спробу крадіжки в мами. Я кому сказала не торкатися? Цей кекс на Різдво. Ти глянь на нього. Бандит-початківець. Я тобі дам красти. Цей флешбек не дає кишеньковому злодію завершити справу. Ех, мамі це не сподобалося б. Ці двері – квест для грабіжника. Стільки замкових щілин і лише одна справжня. Спробуй вгадати, яка з них реальна, а яка просто наклейка на двері. Поки грабіжник думає, який саме замок зламувати, під'їжджає ліфт. Упс, не встиг. Мене зовсім заплутали. Пограбування квартири почалося успішно і занадто легко. А всередині ціла гора грошей так і кричить «Візьми мене!». Ну ні, щось тут не так. Це все надто просто. Напевно, там пастка. Треба забиратися з цього місця. Чудова, нова квартира. Відчуваю, тут на мене чекає великий виграш. Упс. Згідно з фотографії, тут мешкає дуже грізний тип. Ще й величезні боксерські рукавички. Так, я б не хотів потрапити під гарячу руку цього здоровила. Мабуть, відкладемо пограбування. Ще й залишу господареві чайові, щоб він не сердився. Такий ворог не потрібен нікому. Але грабіжник помилився. Тут живе зовсім не боксер, а тендітна дівчина. Її бокс-сигналізація спрацювала. А що вдієш, це не дуже безпечний райончик.
Якщо ви боїтеся пограбування з вулиці, то є чудовий лайфхак. Зіграємо з грабіжником у витрішки. З внутрішньої сторони горизонтальних жалюзі приклеюємо роздрукований портрет. Головне – створити ефект очей, що стежать. Грабіжник все розрахував. Він залізе на верхній поверх та розіб'є скло. Аго, красеню, я стежу за тобою. Грабіжник все зрозумів. Він просто гуляв повз по даху. Усього доброго та доброго дня! Сподобалися наші кумедні лайфхаки проти крадіжки? Тоді пиши в коментарях, якими з них ти скористаєшся. Напхаєш машину мишоловками, прив'яжеш гроші скотчем або сховаєш сейф у холодильнику. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку у цьому відео і тисни на дзвіночок. Не пропусти нових веселих лайфхаків на каналі Вуху!